5 листопада майстерня українського театру «Герць» запрошує дніпрян на презентацію свого першого альбому спектаклів. Захід відбудеться у творчій студії «Ксі Простір» у форматі вечірки із живою музикою та цікавими дискусіями. Організатори обіцяють створити особливу атмосферу, а що саме готують, дізнався Георгій Марков. Майстерня українського театру «Герць» відкрилася 20 лютого 2015 року. За 2,5 роки творчий колектив виступив не тільки в Україні, а й за кордоном. Створив кліп для київського гурту «Настя зникає» і взяв участь у різних фото- і відеопроєктах. Наразі «Герць» готується до прем'єри нових робіт, а 5 листопада презентує свій перший альбом спектаклів. Режисер майстерні Данило Слюсар зазначає, цей альбом – певний зріз їхньої творчості. Як музичний диск, то є фізичний носій музики, да? А у театру фізичного носія не може бути. Навіть якщо би ти це зняв на відео, зробив йому фізичний, да, знов таки кажу, носій, то це був би вже не театр, а це було б вже щось інакше. Тому, в принципі, у нас буде обкладинка, у нас буде наповнення, у нас буде трек-ліст спектаклів, да? Ліст спектаклів. Але що внутрішньо, що за наповнення, це вже такий, скажімо, можливо, навіть секрет, це вже буде безпосередньо розкрито само 5 листопада. Данило запевняє, захід буде цікавий усім, навіть людям, які про «Герць» нічого не чули. Вечірка-презентація відбудеться у «Ксі Просторі» – студії, що працює за вільними внесками, тож плату за вхід кожен призначить самостійно. Відвідувачі зможуть обговорити мистецькі питання та подивитися ретроспективний відеоряд творчості майстерні. Вечір супроводжуватиме жива музика, що її самі митці написали до своїх вистав. Ми ще заявили своїм глядачам про те, що це буде певне свято для нас і для їх, так що ми їх запросили, щоб вони приходили з подарунками до нас, відповідно отримуючи і навзамін подарунки, щоб то була обоюдна штука така собі. Тому, в принципі, все, що пов'язано з майстернею, всі думки, хай глядачі приносять, хай приходять. Це буде чудовий теплий вечір. Георгій Марков, Олександр Вернігоров. Новини 9 каналу.